Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! 8-річного хлопчика, який травмувався у ДТП за участі 3 автомобілів, випишуть з лікарні. Про це повідомив головний лікар Чемеровецької центральної районної лікарні Іван Лаврентьєв. Його стан лікар оцінює як задовільний. Всі живі. Дитина перебуває в травматологічному відділенні, але це тільки був нічний нагляд. Зробили рентген-снімки, переломів немає, зашили ранку. Там десь поверхнева була така, на правій голіні, а на лівій голіні був ушиб з крововилимом. Скоро дитина піде з нами. Стан водіїв Кіа та Део лікарі розцінюють як середньої важкості. Один чоловік з переломом стегна і відривом головки кульшової кістки. Один чоловік з закритою черепно-мозковою травмою, але стан його середньої важкості. Ще один чоловік, закрита травма черепної порожнини, але без розриву паренхематозних і полих органів. Жінка, там незначні ушиби. Нагадаю, ДТП сталося вчора, 12 серпня, близько 9 вечора біля села Свіршківці Чемеровецького району. За словами керівника прес-служби Нацполіції області Інни Глеги, зіткнулося 3 автомобілі. У дорожньо-транспортній пригоді травмувалося 5 осіб. 53-річний водій автомобіля «Кіа» не обрав безпечної швидкості руху і під час виконання маневру обгону виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення одночасно з двома автомобілями ВАЗ-2104 та «Део Лану». Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травми різного ступеня важкості отримали сам водій «Кіа» та його 30-річний пасажир, 38-річний водій «ВАЗа» і його 6-річний пасажир, а також 33-річний водій «Део». Усі потерпілі госпіталізовані до Чемеровецької райлікарні. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк до 3 років, з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років також. Очікуємо результати аналізів крові на вміст алкоголю у крові водія, якого підозрюють у спричиненні ДТП. На 5% або на 48 копійок здорожчали хлібобулочні вироби Хмельницького хлібзаводу. Таку ціну запровадили з 1 серпня. Про це повідомила заступник директора з виробництва підприємства «Хмельницький хліб» Олена Романенко. За її словами, головна причина підвищення цін – це зросла ціна на борошно та на його перевезення. 17 серпня планують завершити роботи з розмальовування фасаду будівлі з літньою сценою в парку імені Михайла Чекмана в Хмельницькому, розповів автор ідеї, голова молодіжної громадської організації «Територія» Андрій Зоїн. Тут мають з'явитись малюнки екотематики, до створення яких, каже, може долучитись будь-хто. У середині будівлі, де в червні цього року відкрили скейт-парк з фігурою пул, зобразять графіті. Разом з хмельницькими майстрами це робитимуть художники з Києва та Одеси. Малюємо ми давно, ви вже знаєте, а ідея виникла, тому що є громадський проєкт в Хмельницькому, де розігрують, наприклад, кошти на міські проєкти. Тобто будь-яка людина, яка хоче щось владнати, починити, збудувати в себе в дворі якісь турнічки або розмалювати якісь занедбані будівлі, може написати проєкт, виграти там фарбу. Ми, наприклад, виграли, нам купили фарбу і ми малюємо. Чому саме цей? Бо він логічно вписується, парк, місце, де багато людей починають створювати з цієї занедбаної будівлі якусь молодіжну принаду, тому якби доречно додати зусилля створити таку якусь цікаву штуку в центрі парку. Півмарафон «Незалежні люди» вперше пройде у Нетішині. Забіг відбудеться 26 серпня біля Палацу культури, де буде відмежована передстартова зона для учасників, підготовлена локація для переодягання і камери схову для речей. Захід буде проходити з ініціативи громадської організації «Успішна молодь Нетішина». У півмарафоні братимуть участь спортсмени не лише з різних міст України, але й з-за кордону. За словами організатора півмарафону Вікторії Сидорук, наразі на забіг зареєструвались 72 учасники, серед яких є представники з Латвії. Усього для забігу під час марафону буде 3 дистанції різної довжини. Перед
передбачено три дистанції. Це на 21 кілометр, 10 кілометрів та 5 кілометрів. На 21 кілометр – це від 16 років і старші. У бігу на 10 кілометрів та 5 кілометрів для учасників віком від 14 років і старші. На 21 кілометр дається 3 години. В бігу на 10 кілометрів дається 1 година 20 хвилин. І в бігу на 5 кілометрів дається 40 хвилин. Учасники змагання мають дотримуватися чітко вказаного плану, мапи, яка буде також роздана на початку. Ті, хто не будуть дотримуватися, то будуть зніматися зі змагання. Вікторія Сидорук каже, кожен учасник півмарафону «Незалежні люди» матиме стартовий пакет для забігу. Спортсмени, які здобудуть абсолютну першість на дистанції 21 кілометр, отримують грошовий приз. Переможцям, які змагатимуться на інших дистанціях, вручать пам'ятні подарунки. В стартовий пакет буде вміщено стартовий номер, також медаль фінішера, також гід учасника і також в пакеті ще буде яблуко, банан та вода. Буде грошовий приз. Це за перше місце в 21 кілометр буде 1500, за друге місце 1250, за третє місце 1000 гривень. Хмельничанка Ірина Марс братиме участь у фіналі 12-го конкурсу «Міс Україна Всесвіт-2018». Відбудеться він 14 серпня у Києві. За титул та корону «Міс Україна Всесвіт» будуть змагатись 18 претенденток, які попередньо подали заявку на конкурс і пройшли кастинг у Києві. За словами Ірини Марс, попереду у конкурсанток три етапи, за підсумками яких оберуть переможницю. І саме вона представлятиме Україну на конкурсі краси «Міс Всесвіт-2018», який, нагадаю, буде проходити 15 грудня у Таїланді. У нас буде три виходи. Перший вихід – це в коктейльних платях, другий вихід – у купальниках. Ну і все це докупи, так можна сказати, разом взяти, вони вибирають вже від 8 дівчат. І вже на самому фіналі це ми виходимо в вечірних платях, останній вихід, нам будуть задавати, так би мовити, інтелектуальні питання. Я настроєна особисто на перемогу, тому що я насправді хочу перемогти. Для мене це дуже важливо. І я насправді хочу і свою країну в майбутньому представити на вищому рівні. Я і хочу насправді виграти Міс Всесвіт. І тому я вже одразу йшла з таким конкретним завданням для себе – виграти Міс України. Хмельницька стрибунка в довжину Марина Бех виграла срібло чемпіонату Європи з легкої атлетики в Берліні, розповів її тренер Вадим Крушинський. У першій спробі її результат становив 6 метрів 60 сантиметрів. В останній спортсменка покращила його на 13 показників. Стрибок у довжину на 6 метрів 73 сантиметри для Марини Бех став рекордним у цьому сезоні. Нагадаю, Марина Бех єдина в складі збірної України на континентальній першості представляла Хмельницьку область. Команда «Хмельничанка» виграла міжнародний турнір з волейболу серед ветеранів, що два дні тривав у Хмельницькому, розповіла заступник голови Хмельницької федерації волейболу Ольга Фурман. Друге місце посів столичний клуб «Аеропорт», третє – львівська «Омега». Гравець «Хмельничанки» Ірина Гвоздікова розповіла, команда участь у турнірі брала не задля самої лише перемоги. Ми без нього не можемо жити, це наше життя, волейбол, це не тільки волейбол, це ми дуже давно всі друг друга знаємо. Десь колись пересікалися, що по молодості грали в професійних командах. І ми просто зустрічаємося раді того, щоб поспілкуватися, зустрітися, обнятися, поцілуватися. Хлопці, дівчата, ну просто супер, емоції зашкалюють. Хмельницький новатор став срібним призером міжнародного ветеранського турніру з волейболу серед чоловіків віком старше за 45. Першість у цій категорії здобув чернівецький клуб «Ельдорадо». Загалом медалі розіграли 15 команд. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось!